Смертю 37-річного чоловіка, яка настала через дії підлітка, ознаменувалися різдвяні свята у Бердичеві. До такого висновку дійшли місцеві правоохоронці. 7 січня до чергової частини Бердичівського міськвідділу міліції надійшло повідомлення, що в будинку по вулиці Кіма було виявлено труп господаря 1975 року народження. Туди одразу спрямували слідчо-оперативну групу. Явних ознак насильницької смерті таких прямих не було, однак ті обставини, які там були з'ясовані на місці, а саме там багато слідів крові в під'їзді, а також деякі замиви крові, ті, які там в квартирі були, свідчили про те, що можуть бути в даному випадку ознаки десь насильницької смерті. Наступного дня під час розтину судово-медичним експертом було встановлено, що дійсно смерть настала внаслідок пошкодження внутрішніх органів зазначеного громадянина, після чого було встановлено, що ймовірніше за все ці пошкодження були заподіяні іншою особою. В ході відпрацювання мікрорайону міліціонери знайшли особу, яка могла бути причетною до скоєного, і вилучили знаряддя нанесення тілесних ушкоджень. Підозрюваним виявився 15-річний підліток, дев'ятикласник однієї з бердичівських шкіл. Підозрена особа, яка зізналася в коєнні злочину, зазначено, сказала, що в принципі ці виникла ситуація з нанесенням тяжких тілесних ушкоджень в зв'язку з тим, що протягом тривалого часу, протягом 4 січня, він разом із померлим і разом з іншими там схильними до вживання алкогольних напоїв, які проживають в тому районі, вживав різного плану спиртні напої. І вже в вечірній час, там, коли вони близько 23-ї години залишились на вулиці самі, вже будучи сильно на підпитку, між ними виникла конфліктна ситуація на ґрунті вже вживання цього алкоголю. Під час раптово виникших неприязних відносин міжособистих він заподіяв тілесне ушкодження, зазначено. Помер чоловік не одразу. Як повідомили сусіди, вночі 4 січня вони бачили його закривавленого і допомагали піднятися до своєї квартири. Про те, що сталося, потерпілий нікому не розповідав, до лікарів теж не звертався. А 7 січня його мертвим знайшов родич. Небіжчик, бувало, заглядав до чарки, розповіли сусіди, але був людиною спокійною, ніколи не дебоширив. І навряд чи, припускають, став би пиячити з підлітком, молодшим за нього на понад 20 років. Зате, за словами людей, місцева молодь частенько збирається біля сусідніх будинків та розпиває спиртне. Також мешканці повідомили, що нібито того вечора померлий отримав гроші за свої підробітки. Можливо, тому і привернув увагу компанії підлітків. За офіційною версією, травмувала чоловіка одна людина – 15-річний школяр. Нині він затриманий і, згідно частини 2 статті 121 Кримінального кодексу, за нанесення умисного тяжкого тілесного ушкодження, що призвело до смерті, може отримати до 10 років позбавлення волі.